З 1 січня 2018 року у Чернівцях зросте тариф на водопостачання та водовідведення. Отож, скільки будемо платити за послуги Чернівціводоканалу в новому році – дивимося. У водоканалі кажуть, згідно з процедурою встановлення тарифів на водопостачання та водовідведення щороку, до 10 серпня комунальники зобов'язані надати проект розрахунку на наступний рік. На підприємстві вирішили, плату за їхні послуги потрібно збільшувати, тож відповідні пропозиції подали до Національної комісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг – НКРЕКП. Тариф на централізоване водопостачання споживачам, які є суб'єкти господарювання в сфері централізованого постачання і водовідведення, тобто оптовий тариф буде 278 гривень за метр кубічний, став 3,03. Це складає 9%. Це найбільший відсоток, який є. Всі інші тарифи дещо менші мають відсотки. Діючий тариф на централізоване водопостачання, який становить 7 гривень 28 копійок за метр кубічний, зросте до 7 гривень 62 копійок. Плата за водовідведення збільшиться з 3,78 до 4 гривень. Тариф на послуги постачання холодної води з використанням внутрішньобудинкових систем, який становить 8 гривень 2 копійки, зросте до 8 гривень 20 копійок. На водовідведення з 4 гривень 17 до 4 гривень і 31 копійки. Це без ПДВ. А якщо врахувати податок на додану вартість, то з 1 січня за водопостачання та водовідведення мешканці багатоповерхівок сплачуватимуть 15 гривень за кубометр води, а жителі приватного сектору – трохи більше 13 гривень. Як бачите, з цієї таблиці ці підвищення тарифів дуже незначні. Ну, кажуть, вони проаналізували, що вийшло, то й вийшло, значить, згідно порядку формування тарифів. Нові тарифи комунальники обґрунтовують наступним чином. Всі ми бачимо, в який період інфляції ми живемо, всі ми розуміємо, що ціни ростуть на електроенергію, на газ, на паливно-мастильні матеріали, ціни ростуть на мінімальний прожитковий мінімум, який ми застосовуємо для заробітної плати робітників водоканалу. Ціни ростуть на матеріали, тобто на труби, на засувки і інші матеріали. Водоканал подає проєкт тарифів на 2018 рік, враховуючи ціни станом на момент подачі тарифу. Присутній на обговоренні громадський активіст Андрій Жилкін звернув увагу на те, що в інших містах України мережі водоканалів у більш аварійному стані порівняно з Чернівцями, але водночас тарифи на водопостачання нижчі, а втрати води менші. На що я акцентую? При зношенні мереж, бачите, 70%, 60%, більше, ніж в Чернівцях, при тому і тарифи менше в містах. Дивіться, суми 39,51, 11,6 тариф, а втрати 4,54%. Чернівці на першому місці в Україні, 24,82. Так, догону ж такого немає. Я розумію, але поясніть, чому так? Ми самі перші. У нас не такі вже погані мережі, при тому тарифи ми збільшуємо, все місто тече, нічого не робиться, нічого не міняється. Всі знають аварійні вулиці в цьому місті в нашому, і ніхто нічого не робить. Начальник Чернівціводоканалу пояснює, втрати відбуваються через систему очищення та складний процес подачі води у місто. Да не в кого в Україні більш нема того, що ми беремо за 60 кілометрів воду, піднімаємо її з Меткова, піднімаємо її через одну гору 100 метрів. Подаємо на вікно, потім з вікна подаємо через найбільшу, більшу 120 метрів біля Вербивця, знаходиться саме вища точка в тому районі, це плюс ще 120 метрів, подаємо на Шубринець, після того ще піднімаємо на 80 метрів і подаємо на Попова. У збільшений тариф на водопостачання та водовідведення закладені також витрати, пов'язані з обслуговуванням кредиту в іноземній валюті, який підприємство збирається взяти. Кажуть, задля ремонту мереж. Зросли фінансові витрати, пов'язані з обслуговуванням кредиту по проекту КВФ «Муніципальне водне господарство міста Чернівці, стадія 1». Фінансові витрати з 1 200 000 збільшились до 1 300 000 або на 9,6% централізованого водопостачання. Скажіть, будь ласка, цей кредит уже взяти? Чи буде це взяти, чи ми маємо платити за рахунок кредитів тарифи? Це проєкт на 18 рік.
Ага. Тут написано і... зростли. Не буде зростати, це, а зростли. Ні, це вартість євро. Витрати на обслуговування кредиту збільшаться через зростання курсу євро, розповідають комунальники. Попри збільшення тарифу, в Чернівці водоканал залишається збитковим. Міська рада регулярно змушена виділяти гроші, аби покрити борги підприємства за електроенергію та не залишити містян без води. Місцеві депутати називають такий стан речей неефективним менеджментом. Марина Шварцман, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.